За минулу добу, 23 червня, в нашій області підтвердили коронавірус в 11 людей: четверо мешканці Дніпра, п'ятеро Широківського району, один з Дніпровського і ще один хворий з Кривого Рогу. ПЛР досліджень провели 295 за добу, і Дніпропетровська область досі не може послаблювати карантин. Відповідно до даних Міністерства охорони здоров'я, станом на 24 червня, наша область не відповідає одному з чотирьох критеріїв. А саме, охоплення тестуванням.